Отож, серія пенальті, післяматчеві пенальті. Першими пробувають іванківці, Василь Томащук, Микола Гуменюк у нас на останньому рубежі у воротах. Ну і що, як ми будемо знімати? Спробуємо вибрати ось таку приблизну позицію. Видно і б'ючого, і дії воротаря. Ну і, в принципі, і нам може прилетіти за певних обставин. Але сподіваємося, що точніше будуть бити гравці. Василь Томащук. Попередив Олег Найко, що якщо будуть рухатися з лінії вперед, то можуть дати перепробити. Ну, якщо так згадати курйозний, такий, ну як курйозний, там, здається, з сьомої спроби, чи з якої там забили на Олімпійських іграх, пенальті пробивали, і там просто фантастично суддя давав перебивати, і коли не забивали, і коли забивали. Ну і Василь Томащук проти Миколи Гуменюка. І Микола Гуменюк відбиває перший удар. Микола Гуменюк стає на даний час героєм цього матчу за суперкубок. Чуєте, да? Там. Коментарі зайві. Волока, Голубоцький район. Ось так підтримують. Першим Волока. А Микола екс-Волока, тепер Микола Гречка б'є першим у Волоки. Чекають, щоб залишив межі штрафного майданчика Микола Гуменюк. Василь Біблюк на рубежі і розводить по різних кутах воротаря і м'яч Микола Гречка-Волока. І м'яч цей стає, виводить в лідери в серії пенальті. Так стає результативним. І тепер вже буде бити Андрій Бежинар. Ну, чуєте, що активніше поводиться на трибунах вболівальники іванківців. Андрій Бежинар з короткого розбігу збирається прибувати. Микола Гуменюк і по центру практично уклав на газон Миколу Гуменюка. Тепер Микола думає, от би я би стояв так і міг би просто підібрати м'яч. Ну, Василь Біблюк йде в рамку. А за Волоку буде пробивати досвідчений Степан Маковійчук, багаторічний гравець Буковини, капітан Буковини. Ну, в принципі, всі схильні вважати, що він і тепер міг би добряче допомагати головній команді краю. Степан Маковійчук, такий розбіг солідний. І вибиває м'яч Василь Біблюк. 1-1 поки що рахунок. Степан Маковійчук не забив. Іде Юрій Антонюк, який відзначався у грі. Іде пробивати Юрій Антонюк. Можливо, трішечки свіжіший він вийшов на заміну. Хоча в такому матчі завжди встигаєш втомитися, навіть якщо. Ну і чуєте, тут намагаються різними шляхами завадити. Юрій Антонюк проти Миколи Гуменюка. І 2-1 виходить вперед після, ну, третій удар для іванківців. 2-1. І йде. От якраз автори голів в основний час зустрілися зараз у двобої, скажімо так. Юрій Антонюк свій м'яч забив. А Юрко Головчук лише іде пробивати. Юрій Головчук, який відкрив рахунок на 23-й хвилині. Юрій Головчук. Досі він залишається перспективним дуже футболістом, нападаючим, представник династії. Ну і його брат Сергій, так, до речі, якщо не помиляюся, вихованець львівської школи. Ну, як вихованець Буковинського, але ах, тут уклав на газон. Кажу, знову ж таки, повторюся, Юрій Головчук. І йде пробивати зараз Анатолій Максимчук. А я про те, що Юрій Головчук не
лише батька Миколи Головчука продовжив футбольні традиції, є старший брат Сергій Головчук теж. Свого часу, якщо не помиляюсь, таки пробував себе і в Буковині, де пройшов трішечки школу в Львівських Карпат. Анатолій Максимчук проти Миколи Гоменюка. Гоменюк вийшов завчасно. Ну, не знаю, чому Олег Найко попереджав, але не свиснули, а можна було дати перебити. Ну, все-таки залишається рахунок 2-2. Четвертим буде пробивати Сергій Ільїн. Сергій Ільїн, форвард, колишній форвард Буковини, оглавив, пройшов школу Донецького Шахтаря, юнацьку школу, точніше, ну, футболі, він разом з Сашком Семенюком. Ну і Ілін не дотягується, Василь Бублюк. І якщо наступний удар буде неточним від іванківців, то Волока достроково виграє цю серію. Вони ведуть зараз 3-2. П'ятий удар для іванківці, вони починали серію. Іван Скорейко йде пробивати. Ну, чуєте, на трибунах іванківці притихли, а Волоке все-таки вболіває до кінця. Чому іванківці так тихо поводяться, важко сказати. Іван Скорейко і Микола Гуменюк. Свисток. І що? Іван Скорейко забиває, зрівнює рахунок. Ну і тепер уже все вирішує удар Олександра Дележа. Дележа може принести суперкубок області в Волоці. Йому треба забити, а Дележа володіє гарматним просто ударом і досвідчений гравець, холоднокровний. Я думаю, що прогнозую, що шанси він не залишить іванківці на головний трофей сезону. Чуєте, Волока. Сам Дележа і Василь Бублюк. Не дотягнувся все-таки Василь Бублюк. І ось біжать вітати гравці Волоки Олександр Дележа з тим, що він забив переможний пенальті. Микола Гоменюк теж тут просить до болівальників бігти. Ось можна подякувати, варто подякувати болівальникам, тому що іванківська трибуна більш тихо поводилася, а Волока, якщо говорити про болівальників, вони, напевно, теж заслужили більше цей трофей своїм завзятою підтримкою, своїм завзятим болівальникам. Ну, ось, бачите, да? Така атмосфера на стадіоні Малєва. Болювалося, напевно, Сергій Янчик, пробував його товаришу Меркурію. Мальчик, я сказав, два! Ну ось Іван Семенюк каже, прогноз його спрацював, що два візьме. Ну і одразу буде церемонія нагородження. Ось бачимо, що і майбутній футболіст, напевно, на руках у Сашка Тодоровича. От, так, це вже у нас на перспективу, кажуть. Ну і вітаємо Волоку з перемогою і у суперкубку. Три головні трофеї сезону в області вони здобули. Хоч минулого року вони дійшли до фіналу аматорського чемпіонату України, але через порушення регламенту були зняті. В головному фіналі грали їх суперники, яких вони обирали у півфіналі. Ну а цього року хет-трик переможний в області не зробили, хоча в Глибоцькому районі вони не дійшли до фіналу, вони трішечки іншим складом там не грали. Ну і в Лізі чемпіонів теж до фіналу дійшли, у півфіналі вони поступилися з землякам з кубки.
далі вже у нас церемонія нагородження, яку ми подивимося вже на фотографіях Анатолія Войди на сайті «Спортсмен» і Альберто Комаріка. Працює, фотографує. І бачимо, що будуть нагородження проводити Василь Олевський, віце-президент Федерації футболу України і голова обласної федерації футболу. І йому буде допомагати Юрій Мосійчук, який тепер очолює суддівський корпус, і віце-голова обласної федерації Сергій Загорожняк. Отож, ми розпочинаємо за традицією. Нагадаю арбітрів фіналу, суперкубкового фіналу 2016. Валерій Шкурко, а тут і матчу. Чорний!